Дуже правильне питання. Якраз з цього і хотів почати, як думки мої читаєте. Ви знаєте, перша хвиля – це до 1000 декларацій. І там були проблеми. Тобто вночі дійсно заходили для того, щоб відправили. Вчора я відправив за 2 тижні тільки пізно вночі. Тому що є така модель, щоб можна було б декларацію відправити без проблем, це вночі робиться. Тому що всі заходять в... Ну, менше посещаємо сайт, це понятно. Тому, от, хто не зміг зробити, сьогодні є остання можливість це зробити до 12 години. Тобто 2,5 години залишилися для того, щоб здати декларацію. Так от, легше перевірити 1000 декларацій, а з завтрашнього дня це буде 1 000 000 декларацій. Ви розумієте, який це обсяг буде роботи. А для того, щоб перевірити одну декларацію, необхідно перевірити, по-перше, всі бази мати, але не мають доступ до всіх баз, це нерухомість, це рухомого майна, це все, це декларації минулих, які паперові, і перевірити, як це все проходило. Тому, ну, за моїм досвідом, коли такі справи проводять, одна людина може, ну, якщо дуже гарно спрацювати, десь 2-3, 2-3, 4 доби одну декларацію перевірити. Хорошо, за полгода ціле агентство, скільки должно було перевірити, скільки могло успіти? Ну, я думаю, що, ну, порахуйте, да, тобто з вересня місяця почалося електронне декларування, у нас пройшло, скільки, півроку, так? Півроку пройшло, тобто за півроку, от поділіть робочі дні, десь приблизно. Ну, да, приблизно давайте не будемо займатися математикою депутатів, да. І Кабмін підказує, можна Дмитрий Добродомов точно було вже перевірити. А тепер інше завдання. А чому не перевірили? А тепер питання, ні, їх перевірили, але вибірково. А результати де? А чому избирательно? А чому не всіх? А тому що, отут і наступає саме головне питання. Тому що, на жаль, це дуже гарна річ для того, щоб побачити статки, але з другого боку це є, знаєте, такою булавою проти опозиції і неугодних політиків. Тому що дійсно воно використовується для того, щоб вчиняти тиск. По голосуванню в Верховній Раді, про те, щоб перейшли в коаліцію, то, щоб не уйшли з коаліції. Повірте мені, що це величезний тиск. І це та спроба, як взяти політика чи неугодного чиновника за одне місце для того, щоб він виконував те, що скаже йому влада. А от що зробили з новим законом? Ви ж подивіться, заяви європейських і мирових лідерів, світових лідерів відносно того, що це величезний крок назад в зв'язку з тим, що новий закон застосували до громадських активістів. Вони ж не уйшла оця американська фірма з НЗК із-за того, що там проблеми, які є. Вони просто не хочуть їх вирішувати, тому що це дуже вигідно не вирішувати ці проблеми. За цю, знаєте, в мутній воді краще ловити того, кого треба ловити. А от американська ця фірма, яка була єдиним спонсором НЗК, вона пішла. Тому що вона сказала про те, що ото, що ви зробили, ви додали до 1 000 000 тих депутатів сільських рад, про що ви кажете, нащо було їх, цих людей чіпати взагалі? Нащо цих правильно зробили, що для солдат зробили, для сержантів, а от то, що зробили для громадських активістів, нормальні громадські активісти, вони заповнюють. Питання не в громадських активістів, ніхто ж про це не говорить, а про третіх осіб, які допомагають. Понятно, спасибо.